12:00 за київським часом. Підсумуємо події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Двоє українських військових поранені минулої доби біля Авдіївки. Бойовики обстрілювали околиці міста з великокаліберних мінометів і кулеметів. З гранатометів ворог гатив по Пісках, а зі стрілецької зброї по шахті Бутівка. На Луганському напрямку російські неманці обстрілювали українські позиції у Новозванівці, Новоолександрівці і Станиці Луганській. На Маріупольському напрямку майже з опівночі ворог обстріляв з мінометів калібру 120 мм та гранатометів опорні пункти сил АТО у Лебединському. Загалом за минулу добу бандформування 17 разів порушили перемир'я. Сили АТО 10 разів відкривали вогонь у відповідь. У село Південне, що за кілометр від окупованої Горлівки, бойовики часто засилають своїх розвідників, щоб вивідати позиції наших армійців. Але українські військові пильно стежать, хто хоче пройти на підконтрольну їм територію. Як живеться людям під прицілом бойовиків – у сюжеті Ірини Баглай. Дорогу за крайнім блокпостом армійців, яка веде від Торецька до окупованої Горлівки, добре проглядають стариконів найманці. Небезпечний 5-кілометровий шлях, чи не щодня змушені долати жителі села Південне. По допомогу звертаються до військових. На карті АТО їхнє село підконтрольне Україні. Та самі люди вже не знають, під чиєю вони владою. Південне розположено в кілометрі, воно практично переходить в Горлівку. Несмотря на то, что это Торецкий район, 5-6 километров по этой дорожке, а до Горлівки километр. Здавалося б, до Горлівки ближче. Утім, люди змушені долати п'ятеро довший шлях, аби отримати пенсію та скупитися. Кажуть, у Горлівці за дорого. Хліб буває, там привозять такий дешевий хліб, це як гуманітарна допомога, по 10 рублей. Ой, м'ясо, я навіть не смотрю, ми забули, що таке м'ясо. Сало 150, 200, 200 з лишнім кілограм сала. Колбаси теж дуже дорогі. Жителі Південного запевняють, у селі бойовиків не бачили. Та найманці позначили свої позиції в притул до села прапорами. Русський прапор їх висить, на другій полі їхній ДНР. Там само тримають і важке озброєння. Це шахта. Там постивних, скорше всього, що за ними міномет. Скорше звідти стріляє міномет. Маскуючись під місцевих, бойовики намагаються розвідати позиції армійців. Через лісосмуги пробираються стежками. Тож військові пильно стежать, хто хоче пройти на підконтрольну їм територію. Через блокпост ходять люди, які дійсно проживають в Південному, тобто у них в паспорті записана реєстрація. А ті, хто реально проживають в Горлівці, звісно, тут не пройдуть. Жителі Південного військові знають у лице. Щоб не відрізати людей від цивілізації, армійці склали список жителів села, які насправді тут проживають. Раніше в місцевих радах, яким і підпорядковане Південне, цим питанням не переймалися. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Український уряд святкує 100-річчя. Урочисте засідання у присутності попередніх очільників, Кабміну президентів, послів і дипломатів провів прем'єр. Перший уряд України, Генеральний секретаріат, Центральна Рада створила 28 червня 1917-го. Очолив його відомий письменник і політик Володимир Винниченко. До першого складу уряду увійшли 8 генеральних секретарів і генеральний писар. Це була величезна спроба отримати нам історичну перемогу, створити свою незалежну державу. І врешті в 91-му році ми здобули нашу омріяну незалежність, і ми завжди пишались тим, що це відбулося без єдиного пострілу, що це вдалося зробити абсолютно мирним шляхом. І ми отримали шанс. Зі 100 років нашої історії, 25 років ми живемо, і майже 26 в нашій незалежній державі. Петро Порошенко розпочав дводенний візит до Грузії. Він вже зустрівся з президентом країни Георгієм Аргвелашвілі, з прем'єр-міністром, спікером парламенту і грузинськими депутатами. У Тбілісі глава держави відкриють бізнес-форум. А завтра Порошенко відвідає столицю Автономної Республіки Аджарія і поспілкується з українською громадою Грузії. Сьогодні ж сторони підписали декларацію про встановлення стратегічного партнерства. Як зазначив Порошенко, це найвища форма довіри між керівництвом держави і найвища форма довіри між народами. Стратегічне партнерство також обумовлено спільними викликами і спільними.
І перемогти ці загрози ми можемо лише, коли ми є сильні і об'єднані. Я дуже дякую за це наше партнерство, систему інститутів і механізмів постійної координації наших дій, в тому числі і в секторі оборони і безпеки. А напередодні Порошенко відкрив перший спільний з Молдовою пункт пропуску на кордоні з Придністров'ям. Раніше на цій ділянці силовиків, які підкоряються Кишиневу, не було. Лише прикордонники самопроголошеної республіки. У Тирасполі події розцінили як початок повномасштабної блокади ПМР і вже звернулись по допомогу до Росії. Одеська область, село Кучурган. На кордоні з невизнаним Придністров'ям. Разом з українським прапором тепер майорить і молдовський. Відтепер прикордонники і митники сусідньої держави зможуть контролювати вантажі, які ввозять і вивозять з ПМР, відстежувати переміщення людей та автомобілів. Усе це для безпеки і боротьби з корупцією, каже Петро Порошенко, який разом з прем'єр-міністром Молдови Павлом Філіпом відкривав КПП. Я наголошую, що ми, Україна, готові максимально сприяти відновленню територіальної цілісності, суверенітету Республіки Молдова і робити для того, щоб відновити те, що 25 років тому було спровоковано і має такі важкі наслідки для сотень тисяч людей, які сьогодні проживають. Через Кучурганський пункт у Придністров'ї приміром потрапляє левова частка продуктів харчування для населення. Влада Молдови стверджує, жителі невизнаної республіки від нововведення тільки виграють. Підприємці зможуть прямо тут оформляти свої вантажі і не потрібно буде для цього виїжджати кудись. Можливо, це не сподобається лідерам Придністров'я, але це дуже потрібно людям, які проживають в регіоні. А от влада Придністров'я на нововведення відреагувала вкрай негативно. Мовляв, це початок масштабної блокади ПМР, нібито задуманої Молдовою та Україною. Буцімто місцевим підприємцям тепер доведеться оформлювати імпорт та експорт за законами Кишинева, а зробити це зможуть не всі. З екранів телевізорів придністровців уже лякають порожніми полицями в крамницях. Утім, жителі Придністров'я, яких ми обитали на кордоні, нічого поганого у відкритті спільного КПП не бачать. Такого ажіотажа і паніки? Ні, все спокійно, як їздили, так їздили. Наверное, положительно. Слава Богу, що воно відкривається. Наверное, може, як-то буде даже проще, лучше. Може, і Придністров'я повернутися к Молдові. Молдова к Придністров'я. У майбутньому планують, що молдовські силовики з'являться і на інших ділянках кордону Придністров'я та України. Нагадаємо, 2006 року в Тирасполі провели референдум, після якого оголосили про створення незалежної республіки, так званої ПМР. У Кишиневі результати голосування не визнають. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, телеканал «Інтер», Одеська область. На Закарпатті знову полювали на контрабандистів. Прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону отримали інформацію, що через кордон переправлятимуть партію тютюну. Оперативна група розшукала зловмисників, про те, щоб їх спинити, довелося стріляти. Одного порушника затримали і ще двом вдалося втекти. Зараз їх розшукують. Затриманий виявився громадянином Угорщини, а неподалік знайшли і вантаж – 5 тисяч пачок цигарок. Правоохоронці Одеси з'ясували, звідки у підлітків бойова граната. Напередодні від її вибуху загинув 16-річний хлопець. Двоє його товаришів з осколковими пораненнями в лікарні. Хлопці думали, що граната навчальна, тож намагалися її розібрати. Чоловіка, який дав їм боєприпас, вже знайшли. В його гаражі був цілий арсенал боєприпасів. За незаконне володіння зброєю відкрили кримінальне провадження. Йому дали друг і сказав, що вона учебна, якщо її зірвати, то вона не зірветься. І Костя спробував. От отриманих травм несовершеннолетній скінчався. От взрыва пострадали еще двое человек. Это брат погибшего подростка и его товарищ. Інший чоловік теж загинув від вибуху гранати на Прикарпатті. У селі Верхній Угринів один із місцевих жителів у себе вдома показував товаришеві ручну гранату F1. І в цей момент вона вибухнула. Господар не постраждав, а от його гість загинув на місці. У поліції кажуть, чоловіки перед вибухом добряче хильнули. Два місцеві жителі вказаного населеного пункту перебували по місту, перебували в житловому будинку, під час чого розпивали спиртні напої.
Під час цього власник господарства дістав гранату і пролунав вибух. В результаті цього інший товариш, який був у нього в гостях, загинув. Знайшов. А де знайшов? В землі. Коли його знайшов? На Дніпропетровщині ліквідували конвертаційні центри щоденним обігом у понад 3 мільйони гривень. Послугами шахраїв користувалися комунальні комерційні підприємства. Гроші на рахунки конвертцентру надходили як комунальні платежі за нібито прибирання території, ремонт і технічне обслуговування. А фактично роботи виконували працівники ЖЕКів за мінімальну зарплату, хоча за угодами вартість робіт була значно вищою. До складу конвертцентру входили 10 фіктивних підприємств. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 9 мільйонів гривень готівки і документи, які викривають незаконні оборудки. Туреччина внесла до чорного списку понад 4 тисячі росіян. Усіх підозрюють у зв'язках з терористичним угрупованням «Ісламська держава». В'їзд до країни їм заборонили. Про це йдеться у нещодавній доповіді Міністерства внутрішніх справ Туреччини. Окрім росіян, у чорному списку фігурують іще 50 тисяч іноземців зі 146 країн. Протягом останніх 6 років за підозрою у зв'язках з джихадистами Туреччина видворила зі своєї території майже 5 тисяч іноземців, з них понад 800 росіяни. Ну а напередодні турецький парламент продовжив надзвичайний стан в Україні ще на 3 місяці. Вперше його запровадили торік у липні, після невдалої спроби перевороту. За цей час турецька влада звільнила понад 150 тисяч державних службовців і заарештувала майже 50 тисяч людей, закидаючи їм зв'язки з путчистами. А президент Реджеп Ердоган знову заговорив про запровадження смертної кари, пообіцявши відтинати голови усім зрадникам. Меморіал пам'яті про загиблих пасажирів Боїнга, збитого над Донбасом, відкрили у Нідерландах. А міжнародна група розслідувачів «Белінгкет» опублікувала черговий звіт про трагедію. Щоправда, від офіційного розслідування нових деталей немає. Євросоюз закликає до співпраці усі країни, які можуть допомогти слідством. Взаємодії найбільше чекають від Росії. Саме до цієї держави днями з аналогічним закликом звернулася Австралія, яка входить до міжнародної слідчої групи. Москва має свідків, переконані там. Утім, Кремль не лише неохоче співпрацює зі слідством, а й блокує низку ініціатив. Наприклад, щодо міжнародного трибуналу, де міг би відбуватися суд над винними. Відповідну резолюцію ООН Москва заблокувала ще 2015-го, коли ж вирішили, що судитимуть злочинців за нідерландськими законами, Росія я назвала такий суд нелегітимним. Це акція під посольством Росії в Нідерландах. Напередодні річниці родичі загиблих встановили тут символічну лаву очікування. На ній надпис англійською «Рейс Амстердам-Кулуа-Лумпур» і кількість загиблих – 298. І вислів російською «Людяність вище політики». Звернення з вимогою розповісти правду про цю подію учасники акції залишили в поштовій скринці. Офіційне розслідування веде міжнародна слідча група, до якої входять країни, що втратили найбільше громадян внаслідок трагедії – Нідерланди, Австралія, Бельгія. Країна-власник авіаліній Малайзія і Україна, над якою був збитий Боїнг. Попередні результати розслідування свідчать – ракетну установку «Бук» привезли з Росії. Стріляли з непідконтрольної Україні території. Неофіційні розслідувачі з групи «Белінгкат» представили свій черговий звіт – казали маршрути і точні місця. Військові російські підрозділи звідки доправили БУК. З усіма почестями пам'ять загиблих вшановують Нідерланди. Країна зазнала найбільше втрат – 193 людини. На їхню честь висадили дерева, під кожним з яких табличка з іменем загиблого. Тепер це меморіал. Та чимало родичів жертв катастрофи переконані, по-справжньому віддати шану рідним вони зможуть тоді, коли побачать винних на лаві підсудних. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини Європейського бюро телеканалу «Інтер». У німецькому Штральзунді почалися слухання щодо проекту газогону «Північний потік-2», який планують побудувати в обхід України. Він зможе транспортувати до країн Європи до 55 мільярдів кубометрів російського газу. Проти проекту активно виступають країни Балтії і Польща. Мовляв, це зробить ЄС заручником Кремля. У Німеччині з будівництвом не згодні місцеві захисники природи і фермери.
Нагадаю, раніше Сенат США схвалив законопроект про запровадження нового пакету санкцій проти Росії, зокрема і щодо Північного потока-2. Втім, поки що законопроект загальмував у Палаті представників. Військово-морські сили США вперше успішно випробували лазерну зброю. Кажуть, з нею не зрівняється жодна інша. Лазерний постріл тихий, непомітний і водночас надзвичайно точний. А ще у 50 тисяч разів швидше за міжконтинентальні балістичні ракети. Поки що така зброя здатна вражати літаки і маленькі кораблі. Втім, ВМФ уже розробляє потужніші системи для ураження ракет. У Хорватії вирують лісові пожежі. Найбільше їх у районі міста Спліт. Влада евакуювала відпочивальників з курортів вздовж Адріатичного моря. Готують до переселення і людей з півдня Хорватії. Вогонь вже дістався Чорногорії та її столиці. Палає в Боснії та Герцеговині. Інформації про постраждалих поки що немає. Горить ліс і в канадській провінції Британська Колумбія. Там 160 осередків займання. Вже понад тиждень люди переїздять у безпечніші регіони. Відселили майже 40 тисяч жителів. До гасіння вогню влада залучила авіацію і близько 3 тисяч пожежників. На боротьбу з лісовими пожежами у провінції вже витратили кілька мільйонів доларів. Проте зупинити вогонь не вдається. А от Аргентину замело снігом. Подекуди кучугури сягали пів метра. У туристичному містечку Барілоче стовпчик термометра опустився до рекордних 25 градусів нижче нуля. Вперше за понад півстоліття. Через негоду не працює місцевий аеропорт. Сотням пасажирів довелося ночувати у залі очікування. Місцеві жителі розчищають подвір'я будинків від заметів, а на колеса автівок чіпляють ланцюги, щоб не ковзати на дорозі. В Ізраїлі для туристів відкрили табір антитерористичної підготовки. І місцина одразу стала популярною. До поселень Гушеціон потягнулися автобуси з іноземцями. Туристи в захваті від екскурсій. Як приїжджих навчають безпеки – в нашому сюжеті. Так працює Центр антитерористичної підготовки в Гушеціоні. Мета цієї програми – навчити людей протистояти терористичній атаці в людному місті, як от на ринку. Вишкіл проводить полковник армії Ізраїлю в резерві. Наразі від туристів немає відбою. Люди їдуть звідусіль. Я не ношу із собою зброю, тому куди б я не пішов, єдиний вихід у разі небезпеки – тікати. Ну, принаймні, так порадили мені представники сфери безпеки, я їм вірю. Вони стикаються із загрозами щодня в різних куточках світу. На землі Гушеціона претендують палестинці. Саме тут влада Ізраїлю і звела антитерористичний центр. Влаштовують екскурсії для іноземців. Для дорослих квиток коштує 115 доларів, для дітей – 85. Нам із сином рекомендували сходити на цю екскурсію ще в Торонто. Я виросла в родині серед чоловіків, вони мене захищали. Тому спочатку почувалася трохи невпевнено. Але згодом хвилювання минуло, і у мене все вийшло. Це була прекрасна презентація заходів антитерористичної підготовки. Під час вступної частини гості центру просто стежать, як ізраїльські команда зліквідовують групу нападників. Показують, як зупинити терористів. Дорослі відвідувачі можуть повправлятися у стрільбі. Ми розпочали нашу терористичну програму 8 років тому. Нині пояснюємо туристам, як це жити в Ізраїлі. Розповідаємо про Збройні сили Ізраїлю. По суті, ми показуємо людям справжнє життя тут. Так, воно може бути красивим. Ізраїль справді чудова країна. Але ми живемо в умовах терору. І люди мають знати, як це жити поруч із бойовиками. Сюди їдуть звідусіль. Найбільше американці, ще туристи з Китаю, Японії, Індії та країн Південної Америки. Усіх цікавить, як Ізраїль протистоїть терористам. Якщо я хапаюся за зброю, це означає, що в мене немає вибору. Це єдине, що я можу зробити. Саме тому я маю багато тренуватися, щоб бути швидким і влучним, аби захистити життя, а не відбирати його. Об'єкти відкрили у 2003-му. Спочатку це були тренувальні курси. Інструктори працювали з військовими початківцями. Наплив туристів збільшився у 2009-му. Ізраїльтяни вирішили заробляти на популярності об'єкту. Анна Демиденко, Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. У Чилі влаштували традиційне зимове занурення. Любителі екстриму зібралися на узбережжі містечка Пунта-Аренас. Учасники дійства з криками та зойками кидались у крижану воду. Відчути зимову прохолоду Магеланової протоки приїхала нечувана кількість людей.
Ми встановили рекорд. Цього разу у нас понад 1500 охочих з понад 10 країн світу. Через це я почуваюся немов міжнародний посол усього дійства у нашому Пунта Аренас, яке, ми сподіваємося, зрештою стане чимось на кшталт зимового фестивалю, адже щороку кількість учасників більшає. Весілля на краю світу. В Антарктиді одружилися двоє британських полярників. Том Сільвестер і Джулі Баум працюють на британській дослідницькій станції. Молоді побралися після того, як на їхній батьківщині офіційно дозволили реєструвати шлюб на Південному полюсі. Щоб відсвяткувати весілля, чекали теплої днини. Тож урочиста подія відбулася усього за 9 градусів морозу. Новоспечене подружжя привітали два десятки колег по станції. У Г'юстонському зоопарку у штаті Техас відвідувачам вперше показали новонароджене слонення. Воно з'явилося на світ у родині азійських слонів лише 6 днів тому. Його вага – 150 кілограмів. Маля назвали радістю. Тепер ним опікується вся численна слоняча родина. Знаєте, як кажуть, дитину виховують усім селом. Те саме у слонів. За дитинчам доглядає все стадо. Якщо комусь здасться, що маля засмучене чи поводиться непевно, до нього неодмінно підійдуть, щоб переконатися, що з ним усе гаразд. У Великій Британії почали рахувати королівських лебедів. Це щорічна церемонія, її проводять уже понад 800 років. Офіційний перерахунок монарших птахів триватиме кілька тижнів. За законом, усі лебеді країни належать Єлизаветі ІІ. Один із титулів королеви – володарка лебедів. Раніше пташине м'ясо обов'язково подавали до столу монархів, але зараз від цієї традиції відмовились. А в британському Норфолку відбулись міжнародні перегони слимаків. У змаганнях взяли участь 150 равликів. Турнір проводять понад півстоліття. Молюски викладають на звичайному столі, а далі вони повзуть на випередки. За правилами перегонів, слимак-переможець отримує листя салату, фаршироване зеленню. Цьогоріч такої честі удостоївся чемпіон 2017-го равлик Ларі. Фронтмена Депеш Мод Дейва Гана госпіталізували у Мінську. Сталося це вчора, за кілька годин до початку концерту. Виступ гурту, зрештою, довелося скасувати. За попередньою інформацією, у музиканта кишкове отруєння. Чи проведуть Депеш Мод повторний концерт у Мінську – невідомо. На завтра у британців заплановано виступ уже в Києві, на Олімпійському. Поки що інформації щодо його скасування немає. Наші журналісти й далі стежать за подіями. Про все найважливіше дивіться о 17:40. Вдалого дня і побачимося.